хто такі міліціонери? Це такі люди, які допомагають другим людям. А які вони це люди? Хороші чи погані міліціонери, як ти думаєш? Хороші. А чому ти думаєш, що вони хороші? Бо вони допомагають людям. А як вони допомагають людям? Спасають їх. Відвозять в больницю, якщо щось скоїлось. Як можна впізнати міліціонерів? У них на машині зірочка. Ти колись бачила справжніх міліціонерів? Да. І які вони? Гарні. Сподобалось тобі, да, міліціонери? А як ти гадаєш, якими вони повинні бути, от справжні міліціонери? Що повинні вміти, якими бути, по характеру? Вони повинні не вміти водити машину і... Вони повинні бути храбрими. А ти коли виростеш, ти б хотіла працювати в міліції? Чи дівчата не повинні працювати в міліції, як думаєш? Я хотіла. Хотіла? А що б ти робила там? Спасала больних, відвозила. То може краще тобі лікарем стати? Ні. Вони хороші, допомагають людям, всім людям. Заарештовують поганих, хто грабує банк і всяке там. А звідки ти така про міліціонерів знаєш, що вони хороші? Тому що я з бабушкою дивлюся новості. І що там кажуть про міліціонерів в новинах? Ну вони заарештовують, їх навіть показують. Поцей. Да. А як ти вважаєш, яким повинен бути справжній міліціонер? Хорошим. Должен водити машину, не обманювати нікого. І ще він должен всім допомагати і заарештовувати всіх. А ти б хотів, як виростеш, стати міліціонером? Чи в тебе якісь інші плани? Міліціонером. А чому? Бо я хотів би допомагати людям всім. Що для цього потрібно, щоб стати справжнім міліціонером, от тобі? Хоробрим бути, сильним. Вчитися, мабуть, гарно, так? Да? Спортивно тренуватися. А не страшно? Це ж така небезпечна професія. Ні, не страшно. А як можна впізнати міліціонерів? От ти кажеш, по телевізору його бачив. Як по одежді, по машині. Як там написано на машині «Міліція». А яка в них форма? Чорний з красним, з голубим. Такий значок є на шляпі. А